24 лютого у нас мав бути концерт, ми завжди щороку ходили на даху Браху. Пам'ятаєш, десь 6-та, чи навіть трішки раніше, десь така година, прокидається того, що мене Віталій, так би мовити, штурхає, ще так, посилений штурхає, Насю, прокидайся, війна почалася. Кажу, Віталію, яка війна? У нас в країні вже 8 рік йде війна. Кажу, у нас 8 рік йде, скоро вже 9 рік буде, як нас триває війна. Каже, ні, Настю, вони почали бомбити наші міста. Перших два дні, розповідає Анастасія Ярова, провела гортаючи стрічку новин. І вже відразу 24 лютого пішли з чоловіком записуватись в тероборону. Як ми з Далеком говорили, що наше покоління цю війну має поставити крапку в цій війні. Перші дні війни подружжя. Віталій в теробороні, Анастасія – в Хмельницькому. Волонтерить, пізніше повернулась на роботу в міський департамент освіти. Я вже наразі не планувала. Я би виїхала за кордон, коли вже би по Хмельницькому вже почали би кидати бомби, тоді, можливо, я б вже би виїхала. До того я вважала, що я як депутат міської ради, так як просто як людина, як громадянка, я просто мешканка міста Хмельницького тут, я повинна тут допомогти максимум, докласти зусиль, допомогти і робити все, щоб ми перемогли у цій війні. З кінця квітня Віталій Поліщук в складі окремої бригади територіальної оборони перебував на сході України. Я завжди казала Віталіку, у мене більше досвіду зі стрільби, більше, ніж в тебе. Я взагалі був мирною професією, працював в IT, до війни взагалі відношення ніякого не мав. Трішки приофігівав від того всього, коли по них зі всього хотіли, що стріляли. 9 травня Віталій Поліщук загинув внаслідок артообстрілу. Святкування Дня Перемоги, згадує Анастасія, не любила задовго до війни. Там немає ніякої радості. Ми завжди повинні були пам'ятати ціну тієї війни. Я завжди знала, що Росія і Радянський Союз – це саме був окупаційний режим для України. І я бачу, дзвонив невідомий номер телефону мені. У мене вже якось всередині все обірвалося. Піднімаю слухавку, ну і питаю. Він цілий, живий. Це телефонав взводний Віталіка. Він не сказав, що ні, він сам почав плакати, він сказав, що ні. Період очікування тіла Анастасія згадує. Це як певний місточок через велику річку, яку ти маєш перейти. Ти йдеш, це твоє очікування. Вже тоді його казали, що може бути 5-6 днів. 13 травня з Віталієм Поліщуком прощалися в Хмельницькому. Труну з загиблим велоактивістом проводжала велосипедна колона. Тоді Анастасія вирішила сказати промову в пам'ять про чоловіка. Я хочу попросити вас, щоб смерть мого Віталія і смерті інших тисяч воїнів, які сьогодні помирають в цю хвилину, щоб вони були недаремними. Зрозумійте, що ми повинні будувати Україну. Не награбеш до всіх грошей, не сховаєшся за тим паркан. В Бучі і Ірпені ми це бачили. Зазвичай на похорони рідні не говорять. Говорять, міський голова приходить, говорить слово, говорять військові. Я вирішила, що я мушу сказати ті слова. При житті ми з Даліком завжди одному говорили, ми нічого не приховували. Після похорону Анастасія брала участь в благодійному велопробігу до Дня Героїв, де збирали кошти на тепловізор у підрозділ, в якому служив Віталій Поліщук. Пізніше передала військовим 15 рацій, які замовляв ще її чоловік. Зараз продовжує їздити з волонтерською допомогою на передову. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали ту ціну в цій війні, що гинуть хороші люди, прості наші рідні, і що ми повинні вже мінятися, міняти свою, якусь думки, свої пріоритети, що ми не можемо жити, як вчора, позавчора жили. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.